В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 148 випускників шкіл міста отримали цьогоріч золоті та срібні медалі. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського департаменту освіти і науки Людмила Корнієцька. З них 90 – золоті медалі і 58 – це срібні медалі. Пільги, ну це відкриває їм більше можливостей для вступу в вищі навчальні заклади. Тобто діти, які набрали ще й по ЗНО найвищі бали, ми знаємо, що у нас є в місті двоє дітей, які набрали 200 балів, це дасть їм змогу поступити в той вуз, який вони оберуть для себе в майбутньому, без особливих якихось проблем. За попередніми даними, по області 267 золотих та 208 срібних медалістів, каже директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Подробиці дивіться у сюжеті у наступних випусках новин. 23 кандидати у нардепи, які балотуються за одномандатними виборчими округами Хмельниччини, зареєструвала Центральна виборча комісія у останній день реєстрації – 25 червня. Відтепер офіційних кандидатів-мажоритарщиків у депутати Верховної Ради від області – 96. Серед зареєстрованих кандидатів – 45 самовисуванці та 51 висунуті партіями. Найбільше мажоритарщиків було зареєстровано на 189-му окрузі з центром у Красилові – 29. Найменше на 188-му з центром у Хмельницькому – 6. Так, 25 червня було зареєстровано. У 187-му окрузі троє кандидатів – Руслан Миронов, Олег Слободян, Микола Стефанчук. У 188-му окрузі двоє – Оксана Бочкарьова та Віктор Очеретянко. У 189-му окрузі в останній день зареєстрували чотирьох кандидатів – Ольгу Брень, Олену Копанчук, Олександра Миклушина, Юрія Шубарського. У 190-му окрузі 25 червня зареєстрували п'ять кандидатів – Василя Гаврилюка, Олексія Жмеренецького, Олександра Степанишина, Ярослава Шпега, Андрія Щербину. У 191-му два кандидати – Марина Потапова та Оксана Решетняк. У 192-му три кандидати – Василь Гуменюк, Сергій Романчук та Олег Скринчук. У 193-му окрузі з центром у Кам'янець-Подільському 25 червня зареєстрували чотирьох кандидатів – Руслана Дудзяка, Ігора Марчука, Михайло Посідка, Дмитра Ткачука. Нагадаю, прийняття документів від кандидатів до Верховної Ради завершилося. Вибори до Верховної Ради відбудуться у неділю, 21 липня. Другий рівень небезпечності – середній – сьогодні до кінця дня оголошено у Хмельницькому у зв'язку з погодними умовами. Про це повідомив директор Хмельницького обласного центру гідрометеорології Юрій Вороновський. Очікується дощ, град та шквали вітру до 25-30 метрів за секунду, додає Юрій Вороновський. В найближчі дві години із збереженням до кінця дня, 27 червня, по області та місту внаслідок переміщення активних атмосферних фронтів очікується сильний дощ, в окремих районах можливий крупний град та сильні шквали 25-30 метрів за секунду. Рівень небезпечності очікуємо другий помаранчевий. Припинено діяльність конвертаційного центру у Хмельницькому та його філії у Києві. Їхній тіньовий обіг, за попередніми даними, склав 40 мільйонів гривень. Центр діяв протягом 2017-2019 років. Про це розповів працівник територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Хмельницькому, Леонід Матвійцев. За його словами, було зареєстровано низку підприємств з ознаками фіктивності у Хмельницькому та Києві. Їх реквізити використовувались для надання безтоварних фінансово-господарських операцій. На рахунки підконтрольних фірм замовники конвертації перераховували кошти за нібито придбані товари. За словами Леоніда Матвійцева, під час санкціонованих обшуків в учасників конвертаційного центру вилучено грошові кошти, початки різних підприємств, електронні носії інформації. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 2 статті 205 «Фіктивне підприємство» Кримінального кодексу України. Спад захворювання на кір спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомила завідувачка відділенням Організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. За її словами, щотижня йде поступове зниження кількості пацієнтів, що захворіли на кір. Зазначає, 2019 рік був піковим щодо захворюваності на кір. Тільки за січень
2019 року ми мали річну захворюваність, минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому однаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Поменшало пацієнтів, хворих на кір, у Хмельницькій інфекційній лікарні. Зараз їх 9, з яких 5 дітей та 4 дорослих. Про це каже завідувачка відділенням для лікування дорослих хворих номер 1 медзакладу Валентина Кузьміна. За її словами, спад захворюваності почався місяць тому. Останнє поступлення було 2 дні тому. Була госпіталізована мати дитини, яка знаходиться з діагнозом кір в нашій лікарні. Перебіг хвороби йде середньо-важкий. Хворим краще. Нарешті ми дочекалися, що хвороба йшла на спад. Пік пройшов захворювання. І люди почали більше вакцинуватися, і багато людей перехворіло на кір. Нагадаю, за даними лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, у 2017 році на Хмельниччині зафіксували 11 випадків, у 2018-му – 1500 випадків захворювання на кір. У Кам'янці-Подільському 28 та 29 червня відбудеться масштабний захід «Збережи самшити». Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків із ЗМІ виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради, повідомила, мета – відновити насадження самшиту сторічної давнини уздовж однієї з центральних вулиць міста – князів Куріатовичів. За її словами, координуватиме дії команда проекту «Урбан Пікнік». Працюватимуть волонтери під керівництвом провідного спеціаліста України з топіартного мистецтва, президента Всеукраїнської спілки виробників садибного матеріалу Андрія Бута, який повідомив, ідея зробити в Кам'янці-Подільському вулицю самшитових топіартів, де б дерева художньо підстригли і створили ще одну туристичну локацію та сприяли збереженню чистого довкілля, виникла у місцевого підприємця Георгія Телятицького. Лілія Петрук додає, всі бажаючі зможуть взяти участь у майстер-класі із висадження самшиту і догляду за його живцями. Створення інтер'єрних прикрас із самшиту учасників розважатимуть вуличні музиканти. 29 та 30 червня у парку «Молодіжний» відбудеться фестиваль «Майфест». Під час фесту функціонуватиме 2 сцени та 13 локацій, розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Головні хедлайнери – Лауд, Детач, Хас, Марк Лівін та Лєра Мандзюк. Молодіжний фестиваль «Майфест» відбудеться 29-30 червня у парку «Молодіжному» на березі Південного Бугу. Функціонуватиме 2 сцени – головна та мала сцена. На головній сцені у нас виступатимуть повноцінно музичні гурти, також рок, поп та хіп-хоп-хедлайнери. Поп-хедлайнер – це «Лауд», хіп-хоп-хедлайнер – «Хас» та рок-хедлайнер – це «Детач». На малій сцені у нас функціонуватиме література, акустика та стендап. Відповідно, літературний хедлайнер Марк Лівін та стендап-хедлайнер Лєра Мандзюк. Також функціонуватиме 13 локацій за різним концептуальним спрямуванням. І також готуємо безліч фестивальних родзинок, як от флешмоб з фарбами Холлі, мокрі війни, фаєр-шоу, вуличний кінотеатр також є принципово новим нововведенням. Ось фільм відбуватиметься о 23-й годині. І також плануємо ще багато цікавих речей. Усе у нас анонсоване на наших сторінках у Інстаграмі та Фейсбуці, на сторінках MyFest. Тому можете долучатись, слідкувати і долучатись на фестиваль, приходити. Ще однією родзинкою фестивалю буде стріт-арт-тролейбус, каже заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. На арт-об'єкті зображені логотипи найбільших фестивалів Хмельницького. Зараз ви бачите, як виглядає стріт-арт-тролейбус. Організатори планують залишити його на все літо і використовувати як мистецьку локацію. Але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анна Левшун. Залишати на усе літо, він стоятиме на майданчику біля Малібу, однак ще подивимось, яке буде ставлення від відвідувачів фестивалю, тому що може бути різне, сподіваємось досить таки на толерантне, поважне ставлення, адже це планується арт-об'єкт, тому якщо дійсно все буде добре, він стоятиме там все літо і функціонуватиме як фотозона.
29 червня з 18:00 буде ускладнений рух транспорту на вулицях Бандери, Зарічанський, Староконстянтинівське шосе, Володимирський, Героїв Майдану та Кам'янецький, що у обласному центрі. Про це повідомила старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернелевська. Ускладнення руху пов'язане із велопробігом, котрий приурочений фестивалю «Майфест». Патрульні поліцейські будуть надавати пріоритет руху колони. У вихідні дні 29 та 30 червня Хмельницьким курсуватимуть 9 додаткових тролейбусів. Їздитимуть вони у нічний час у зв'язку з проведенням фестивалю «Майфест». Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть до автостанцій номер 1, Озерної, Раково, Гречани, Дубове та Південно-Західного мікрорайонів міста. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!